Боже, ти нам засилав. І це мероприємство буде готові. Там може на вулиці було значно ліпше. Треба сказати, що коли приїжджаєш на родину, это тоді сразу не, скажем так, не приходить. І ось, а прошлый раз я був на Радовниці, написалося оповідання, це «Тишина золота». Воно розказує Сергію Давидовичу Томачу Царідовичу, який приїжджав з 4 класу сюди, у Томачу. І ось так здарилося, що він на 9 мая помер. Ось. А довідався я про це 13 мая, коли його ховали. Якраз писалося оповідання, я позвонив Лексі, і вона його, правда, що Сергій помер? Ось. І 6 червня, якраз день народження Пушкіна, та оповідання були надруковані в Львові. Я приїду, покину тут вашу бібліотеці, тоді почитаєте. Ну, скільки вельми довгий час, я помню, уявляв, що там ночі, я окажусь в вашому клубі, і буде така зустріча. Але уявлялося, що будуть люди більш старіші, які з Смоленська, там Олександр, там Конан, там от ці люди, які будуть задавати питання, да, і них уж нет, а далече. Корені роду. Культура, культ. І в гэтых словах не тяжко убачить роду корані, бо чоловік тримається основою за глебу продків. Боже, барані, забиться нам, откуль ми родом, чиє нас кормять огороди, татуль зовемся мы народом, а не живем безродным сбродом, покуль шануем короні. Культура культ, містичної штості у кревної родності двох слов. Мы топчем дедовские кости, земля живая, плоть и кровь далеких пращуров дядов теперь зовется соками ралли. Вы откажите мне, дяды, была б земля такой же уродливой, калибной ёй справедливой, не жалела. Життя і жита, яще два родносне слови, а кольки ж їх на ниві родної мови, з глибиняв духу пророслов, та сьогодні нас виводять на себе. Пісня, яку зараз я поспіваю, називається «Атрактиви». Этой пісні, коли сину було годи 1,5-2, ось вона написалася. Зараз вже сину старейшому 23 годи. Ну, 10-21 год. Пісні, весь час її співаю. Справляла осень на Тарасины, и жила осень, а ты не бойся, любый сыне, зимы не бойся, стоят дрыготки и осины, трапечут листьем, справляя осень на Тарасины. И ветер свищет, а просить осень у небесов за беспогоды, истока бросены с березы на голову падал, и клин журливый журавлины летел вырай. А ты не бойся, любой сыне, любой щирой. Сгуляла в осень
осень тросины, чакай морозов, і вже дорослий любий сине, я ще не поздно виправить помилки, і ти не бойся, просить у осені дарує, знай долі просять. У чоловічим грішним льосі завжди буває, справляє осень тросини, а ми чекаємо, що нам відпуститься колося життєвою мерою, коли в душу приходить осень, ратує віра. Я ще нікому не вдалося злететь у вирай, коли в життя приходить осень, ратує віра. Недавно мне вышло 2 книжки вершев, там несколько інших, там дитячая книжка, вот напошняя книжка вышла в 2013 году, книжка прозы, она вышла в державном ВДС, называется «Переход». Я с собой 7 книжечек взял, коли хто потім подійде, я поставив, покинув автограф. Но не могу її подарити, тому що ось, дай Бог, ось. Потім, Лева. Потім, это самое. Я думаю, что можно будет у Маши когда-нибудь наладить такую встречу. Ну, потім. Подойдите потім, только 7 книжечек осталось. Я их подарить не могу. Потім, после концерта. Я думаю, что можно будет у Маши наладить, особенно по осени повинна снова книжка выйти просто. И можно будет наладить такую встречу. Презентацию книжки. Вот. У очі ночі поглядів і убачив старость, зняможеність, натомленість землі. Чекаю чоловіка, мне пчелом ему ударить, быть может, рассказал бы, что мы здійснить не змогли, не здолели, ті не хапило моці. Чекаю чулость человека, час чекає, одиное и мгновение на веки, и кормит человечество небычае, мы сами кормим весело с руки, порывкая земная вось, гайдая землю, озеры, моры и материки, репить перо. Поэт родок кончая и написал: усіх зравняють червяки, коли земная ось землю крутить не перестанет. Ну и на закончание, потому что тут часу мало. Очи синие у тебя звать Ариною, и теперь что ж ты, любая, не зовешь на загубу мне, как и вешь. У тебя семья, муж и сын, и так само я не один. О мой Господи, як тут быть? Ті ж на розстанях можна
жить. Сничка вечером догорит, на вот вечное топоры. Сердце щемит боль, не столить. Мы еще с тобой на земле. В очи синие у тебя звать Ариною и теперь. Что ж ты, любая, не зовешь на загубу мне хэппі вірш. Може, є питання у кого які є? Без питань. Та нема.